зранку теж позитивно вирішимо те питання, яке стосується фінансування FIP. У нас засідання заплановано на 9:30. Теж будемо робити подарунок тролейбусному управлінню, будемо прохати і інвесторів, і грантодавців наших потенційних, щоб вони до цього процесу долучилися і зробили такий подарунок нашому підприємству. Дійсно, подія визначна, бачили всі сюжети на телеканалах міських, показували тролейбус, деяку ретроспективу в минуле, як кременчужани користувалися цим транспортом 20 років, 30 назад. Тобто дійсно це подія, і добре, що ми в цьому році до юбілею, а може й не до юбілею, а в плановому порядку робимо оновлення рухомого складу тролейбусного управління, робимо перспективні плани, які дозволять підприємству розвиватися в найближчі там 20-30 років точно. Тому, будь ласка, відпрацюйте сьогодні всі питання, пов'язані з нашою співпрацею з ЄБРД, підготовка презентації, підготовка матеріалів для того, щоб завтра ми гідно представили наше підприємство як одержувача відповідного кредиту. І будемо сподіватися, що ми отримаємо належну оцінку наших партнерів і отримаємо той грант, на який сподіваємось.